Рівно о півдні понад півсотні хмельничан та жителів області зібралися в середмісті обласного центру на щотижневу акцію «Поверніть героїв додому». Організаторка акції, волонтерка Леся Стебло, закликає хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих. Згадаємо тих, хто загинув в Оленівці, сильних людей, сильної волі, людей сміливих, людей відважних, людей, які знали, чому вони пішли, заради чого і чому сьогодні ми продовжуємо цю боротьбу, тому що ми пам'ятаємо їхній подвиг і тому ми збираємося тут. Жителька Маріуполя Тетяна розповідає, її коханий, якого чекала з полону 9 місяців, повернувся. Каже, був удома всього місяць. Этот месяц пролетел, как, наверное, одна неделя. Этого очень мало, потому что я его не видела. 9 месяцев. Він знову поїхав на війну, тому що ще много друзей его в плену. Він поїхав в свою часть, да, і продовжує служити, продовжує щось робити для победы. Чому ми в п'ятницю з вами збираємося? Тому що п'ятниця – це день, коли був крайній день, коли виходили наші, на жаль, військовополонені. Виходили з Азовсталі, і п'ятниця – це трагічний день в історії України, в світовій історії, тому що ми всі бачили, який був теракт в Оленівці і скільки загинуло наших українських громадян. Те, що ми з вами тут стоїмо, це наш виклик і наш заклик до тих, хто тримає в полоні наших близьких людей. Поверніть героїв додому! Далі учасники акції рушили колоною пішохідною вулицею Хмельницького. За словами Лесі, всі учасники акції вже як одна родина, яка стає більшою. Бо до сьогоднішньої акції долучилися й нові люди, як Оксана, яка розповідає, приїхала підтримати батьків військовополоненого, хлопця, якого знає змалку. Дуже молодий хлопець, я його вихователька. Він в мене виховувався в дитячому садку, в моїй групі. Я його дуже знаю, з самого маличку, спілкуюся з його мамою. Підтримати наших військових, полонених, які перебувають в полоні вже стільки часу, підтримати їхні родини, щоб вони кріпилися. Хода зупинилася на майданчику, де учасники провели мітинг. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.